Доброго вечора. Продовжує свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталя Якобсон. Вітаю вас. Всі школи закрити до наступного вівторка, а навчання скасувати. Таке доручення головам облдержадміністрацій озвучив сьогодні на засіданні кризового штабу в Кабінеті міністрів міністр енергетики Ігор Насалик. Все через нестачу газу. З цього питання в Миколаївській облдержадміністрації відбулася екстрена нарада за участю освітян області, яке рішення ухвалили. Дивіться далі. Зупинити роботу в дошкільних навчальних закладах, школах і вищих навчальних закладах терміном до 6 березня включно. При цьому переглянути, щоб температурний режим в цих закладах був в мінімально допустимих нормах. Заощаджувати міністр енергетики пропонував не тільки на опаленні навчальних закладів. Про це він сказав додатково під час селекторної наради з профільними заступниками голів облдержадміністрацій. Перевести всі державні ТЕЦ, там є можливість, з газу на альтернативне топливо. Є два варіанти, або мазут, або уголь. До 10 утра предоставити інформацію о можливому переводі ТЕЦ на мазут. Третє. Собрати всі крупні підприємства в части потребления природного газа и проработать механизмы на понижение потребления. За словами голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка, є протокол про національний план дій, затверджений кризовим комітетом Міністерства енергетики. Згідно з цим документом, запропоновано частину навчальних закладів перевести на дистанційне навчання, скоротити поставки газу і призупинити заняття на кілька днів. Якщо школа на вугіллі, працюйте і не зупиняйтеся. Якщо є інші школи і інші об'єкти на альтернативному опаленні, я звертаюсь до вас і хотів би попросити, щоб ви не зупиняли процес. Голова облдержадміністрації висловив здивування з приводу того, що в міністерстві вирішили заощаджувати газ за рахунок опалення в школах, адже така економія майже не відчутна в масштабах країни. Я технічно розумію, що потреблення газу учебними учрежденнями по сравнению з потребленням газу промисловості, по сравнению з потребленням газу теплоснабжаючих організацій, мінімальне. Не то, що мінімальне. Я не знаю, це 1%. Вислухавши профільного заступника, Олексій Савченко звернувся до присутніх в залі освітян. Давайте так, навчальний процес продовжуємо. Да. Все, бачите, нація вирішила. Найщиріші вітання, слава Україні! Відповідно до цього рішення, вже у понеділок, 5 березня, в усіх миколаївських навчальних закладах заняття мають відновити. Наталя Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Весна тільки за календарем. Четверту добу Миколаївщину засипає снігом, опади час від часу припиняються, потім йдуть інтенсивніше. ДСНС вивела на дороги понад 30 одиниць важкої техніки. Нині проїзд шляхами області для усіх видів транспорту без обмежень. Через негоду виконуючий обов'язки міського голови Миколаєва Тетяна Казакова звернулася до роботодавців з проханням скоротити робочий день. Про засніжений Миколаїв дивіться далі. На Миколаївщині тривають роботи з ліквідації наслідків негоди. Зі снігових заметів минулої доби вилучено 166 автомобілів. Понад 300 осіб допомогли рятувальники. А в Миколаєві комунальні служби працювали цілодобово. Чистять. Ми бачили, так. По Сарараму їхали 3 машини. Ряду йшло, все вбирали. Чистять, слава Богу. Все нормально. При структурних підрозділах міського територіального центру відкриті пункти гарячого харчування в кожному районі міста. Соціальні працівники частують безхатченків кашею та чаєм. Кашу нам привозять з Центру інтеграції бездомних громадян, Кругова, 47. Вони нам дають також чай, сахар, одноразова посуда в нас. Також у нас є чайник, де ми підогріваємо гарячий чай. Є тут і теплі речі. Одяг приносять небайдужі миколаївці. Куртки, світера в нас є. Так що ж у нас є для чоловіків, для жінок є речі. Ми в центрі знаходимося, більше людей у нас знаходяться по вокзалах. Але там ми теж повісили об'яви, де в нас є ці центри. Всього таких пунктів 4. Гаряче харчування та одяг видають протягом дня. Щоправда, ночувати тут не можна. Усіх безхатченків перенаправляють до іншого пункту обігріву, який розташований за адресою проспект Миру, 2А. За весь період надання цієї послуги у нас в пунктах побувало близько 90 осіб. В основному пункти створені для того, щоб надавати і забезпечувати необхідним осіб без визначеного місця проживання, але і перехожі, які мають потребу зігрітися, також можуть завітати до нас. Останніми днями, коли морози, стали особливо дошкуляти. Адміністрації районів організували додаткові пункти обігріву. За прогнозами синоптиків, сніжитиме на Миколаївщині протягом останніх 2 діб. Потім температура знизиться до 20 градусів морозів. Втім, потепліше вже цими вихідними. Наталя Приходько, Олександр Пан. Спеціально для телевізійних новин Миколаївщини. На продовження випуску новини зі Сходу України. Упродовж минулої доби там російсько-окупаційні війська продовжили обстріли позицій українських захисників, повідомив речник штабу АТО Василь Лабай. У секторі бойових дій вороги не припиняють агресію. Загалом за добу зафіксовано 2 прицільні обстріли сил АТО. Втім, жоден український військовий не постраждав. На Луганському напрямку противник застосував 82-мм міномети біля Світлодарська та випустив у бік наших позицій 10 мін. На Донецькому напрямку ворог вів вогонь з мінометів калібру 82 мм, озброєння БМП та гранатометів у районі Пісків. На інших ділянках нашої оборони порушень режиму тиші не зафіксовано. За останніми повідомленнями штабу АТО, російсько-окупаційні війська зменшили активність на Приазовському напрямку. В останнє час спокійно, тобто обстрілів по більшому счету немає, є такий безпокоючий вогонь. Та українські військові впевнені, спокій оманливий, тож кожної хвилини пильнують, щоб ворог не застав зненацька. Наша задача зараз, в дане час, заключається в основному за наблюденням. Движення противника, якщо замічається, доважується наверх. Ну, в случае, если подозрительное движение, то уже, в общем, можно дать очередь. Українські військові не втрачають оптимізму. Обіцяють, прориву окупантів не допустять. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Вірші про матерів, коханих та батьківщину у виконанні школярів і студентів. Другий всеукраїнський конкурс читців патріотичної поезії імені В'ячеслава Козлова відбувся в стінах одного з миколаївських вишів. Декламували як твори відомих українських поетів, так і власні. У програмі заходу 1 колективний та 16 сольних виступів. Організатори кажуть, хочуть за допомогою поетичного слова підняти патріотичний дух миколаївців. Патриотизм – это то, что каждый должен развивать в первую очередь в себе сам. Мы не должны заставлять. Сегодня наш конкурс называется «Патриотическая поэзия», но для каждого патриотизм – это что-то свое. Кто-то будет читать про наших казаков, кто-то будет читать про наших военных, а кто-то будет читать просто про красоту Украины. Уважно слідкують за виступами учасників досвідчені судді. Виставляють бали за шкалою від 1 до 10. Розповідають, кожен номер оцінюють за певними критеріями. Я сьогодні буду в першу чергу звертати увагу на логічність, на виразність читання читців, чітке вимовляння, емоційність подачі тексту, але головне, щоб все було від серця. Конкурсанти з хвилюванням чекають своїх виступів. Серед них 22-річний Денис Борошкевич. Хлопець захопився поезією ще в школі, тоді ж і почав пробувати себе у письменництві. Зізнається, найкраще в нього виходять гуморески, проте для конкурсу підготував вірш української поетеси. Сьогодні я продекламую вірш Неоніли Цибульської «Журба» про Чорнобиль. Чорнобильську трагедію повинні пам'ятати всі, і скільки б років не пройшло, це буде завжди актуально. Нема людей. Нема дітей, як у могилі, тихо. А от 18-річний Роман Галкін вирішив відійти від формату конкурсу і прочитати власний прозовий твір «Там, де річка молочна». Це розповідь про село Кам'янка, в якому живуть сім'ї, вони працьовиті, кожен займається своїм ділом. У творі немає якогось такого патріотичного, він не має не носить собі патріотичного характеру, але тим не менш він розповідає про українське село, про українські сім'ї, про сім'ї, у яких є свої проблеми. Село Кам'янка розкинулося поблизу річки Молочної. З висоти пташиного польоту село дуже нагадувало квітку. Оточено безкрайними родючими полями, воно ніби процвітало і радувало весь світ своєю красою. Серед учасників обрали найкращих у номінаціях «Соціальна поезія» та «Патріотична поезія». Усі читці отримують дипломи та подарунки. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на даний час це вся інформація. Зустрінемося вже о 19-й.